Донька художника Ганна Павлова говорить, цінувати роботи батька почала тоді, коли його не стало. Раніше, 40-50 років тому, я цінила його роботи. Мені дуже сподобалось його море. Море, вода, пейзажі. І мені було байдуже, якою олією він написав. Гуашу чи маслом. Його роботи, вони пронізані світом, добротою. Як дочка, я на його роботи не дивилась. Мені було байдуже, що він малює. Його роботи і його творчість я зацінила тоді, коли його не стало. На вечір пам'яті прийшов Тарас Кремінь. Його батько дружив із Анатолієм Завгороднім. Тихий голос, поміркований, надзвичайно начитаний і веселий. Чоловік – прекрасна людина з глибоким серцем і душею. Він дуже часто бував у нас вдома. Я з дитинства знав дядю Толю, Анатолія Петровича, як людину, надзвичайно талановиту і обдаровану. Я пригадую, як він дарував мені свої пензлі, дозволяв мені малювати на картоні у нього майстерні. І такі незабутні дитячі враження, вони залишаються, звичайно, на все життя. Анатолій Завгородній першим серед художників Миколаївщини отримав звання заслуженого. Постать легендарна і постать дійсно славетна, тому що він був до того ж дуже, дуже високого рівня майстер. Майстер, якого можна порівнювати з будь-яким художником, тому що він був чудовий і майстер колориту, і майстер тонового живопису. І він безліч створив творів нашого регіону, особливо навколишнього водного простору. І це і Очаків, це і Березань, це і наш Південний Буг, Інгул. Це його була стихія. У Миколаївському обласному музеї відкрилась виставка робіт Анатолія Завгороднього, яка триватиме до початку січня 2020 року. На вечір пам'яті зібралось понад 40 людей – друзі, колеги та шанувальники творчості художника. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.